Доброго вечора на каналі «Кіровоград. Час новин». Будемо говорити про найголовніші події в Кіровограді і області. Випуск готували наступне. Поки сидітиме, суд залишив за ґратами водія автівки, який спричинив смертельне ДТП. Скажений кіт подряпав дитину. В Кіровограді підтвердили ще один випадок сказу у тварини. Поезія для всіх. Стіни будинків в обласному центрі розпишуть віршами. Далі більше в подробицях. Суд таки залишив за ґратами Олександра Постриганенка, який скоїв смертельне ДТП в Кіровограді. Нагадаємо, аварія сталася минулого тижня. За свідченнями очевидців, 20-річний водій «Сітроен» влетів на зустрічну смугу і протаранив москвич, в якому було шестеро людей. Внаслідок ДТП водій москвича помер в лікарні, решту пасажирів із травмами різної тяжкості госпіталізували. І в найважчому стані шестирічний внук загибло. Винуватець аварії намагався втекти з місця пригоди. Ленінський суд обрав йому міру запобіжного заходу 60 діб під вартою без права на внесення застави. Адвокат оскаржує рішення. Перед початком судового засідання Постриганенко вів себе агресивно по відношенню до журналістів і заборонив його фотографувати. З проханням не дозволяти фото-відеозйомок звернувся і до суду. Той вимогу задовольнив. Адвокат Постриганенка просив суд змінити запобіжний захід. Мовляв, підозрюваний повністю визнав свою провину і надав свій закордонний паспорт слідчому, а відтак не зможе переховуватися від слідства. Прокурор наполягав на триманні під вартою. Аргументи – чоловік зможе впливати на свідків. Сам винуватець ДТП заперечив, що був в нетверезому стані за кермом. Каже, в той день аварії випив трохи більше бокалу пива. Порадившись, суд відхилив клопотання адвоката Постриганенка і зал аплодував такому рішенню стоячи. Стан здоров'я мого підзахисного судом взагалі не досліджувався та до уваги не брався. В матеріалах провадження мається довідка обласної лікарні, в якій зазначено, що Постриганенко був госпіталізований з закритою черепно-мозкової травмою, з трусом головного мозку, ушибом грудної клітини та іншими травмами. Звісно, ми довольні тим, що його не випустили. Но все, мне кажется, самое главное еще впереди. На данный момент, значит, старшую дочку мою выписали, но еще дома таблетки, все остальное. Младшая моя дочь находится на вытяжке, перелом руки. Вот. Что касается Данила, сейчас, в принципе, состояние стабильное тоже, как и оставалось. Операция будет на ноге, операция, скорее всего, будет на лице. Другий випадок сказу зафіксували в області. Безпритульний агресивний кіт подряпав шестирічного хлопчика. Сталося це в Кіровограді, в мікрорайоні Кущівка. Хлопчик хотів погладити дворового кота, а той його подряпав. Батько здав тварину на дослідження, і фахівці таки підтвердили сказ. Тепер дитина лікується. Хочу звернутися до мешканців нашого міста, тому що деякі мешканці легковажно відносяться, не проводять щеплення, щорічні щеплення своїм тваринам. Домашні улюбленці зачастую можуть бути так, як ми маємо вже по місту Кіровограду в 2015 році. 16 постраждалих було від укусу скаженого кота. І в цьому році, ось в липні місяці, вже другий випадок. Ще рік не минув, але другий випадок зареєстрований. Сміттєзвалище замість будинку. В Кіровограді по вулиці Героїв України 26, уже 17 років, стоїть нічийна недобудова. На її місці мав бути будинок, натомість за цей час там утворилося стихійне сміттєзвалище. Його власника, мешканці навколишніх багатоповерхівок, знайти не можуть і потерпають від надокучливих сусідів. Марія Староста розкаже більше. Нові сусіди мешканцям ось цих багатоповерхівок почали докучати декілька років тому. Думав, що кішка пробігла. Ну, там поглядом провів, дивлюся, така криса пробігла і в підвал. Місцеві кажуть, щури з'явилися з появою біля їхніх будинків сміттєзвалища, що утворилось на місці недобудови. На мусорку далеко, несуть сюди, несуть туди. Чого пацюки? Тому що тут багато сміття, відходів, і тому тут розвелися пацюки. Зводити будівлю, за словами жителів, почали у 2000 році. Невдовзі роботи припинились. Територія заросла бур'янами, а за декілька років тут і взагалі виріс сад. Але чий він, люди не знають. У нас тут крісятник, бомжатник, і що ви хочете тут можна побачити? Уже 17 лет, никому не надо, ничья территория, 17 лет, никому не надо. Мусорник, все здесь, что хотите здесь? Вы видели там в середине сколько мусора? Это же ужас.
И крысы бегут к нам прямо в подъезд. По весне, по осени бурьян никто не вырезает, не убирает. С балкона смотришь, это гнидник, грубо говоря. Кто хозяин в этом, мы не можем найти. Говорять, нічийну територію давно облюбували для себе безхатченки та безпритульні собаки. Тут поробили конури для собачок. Комусь надоїло, підпалили, але ж це згарище палало вище оцих дерев. По закону України собак трогати не можна, тому що для них нет прийомників, нет вольєрів, тому вони повинні жити і плодитися. А люди страдають. У мене внук з укусом після собаки. Ніхто ніяких мер не приймає. Найбільше люди хвилюються за дітей. Їх часто помічають біля аварійних бетонних плит. Металеві стійки, на яких вони тримались, давно повирізали шукачі металобрухту. А відтак плити в будь-яку хвилину можуть впасти. Це от стоїть, поки щось не случиться. Там всередині плити з такими рогачами металічними. І тут же у нас тут всі діти гуляють. У нас тут у дітей дитяча площадка. У бомжей тут жилье. У наркоманів тут теж поліклініка. Тут у нас все, все в одному місці. Відповідального за ці руїни люди знайти не можуть. Не може знайти хазяїна цієї території. Одне питання. Я призиваю всіх жителів міста Кіровограда, це безхозна територія. Приходьте, стройте, що попало, бо це не чия. Приходьте, робіть тут палатки, відкривайте магазини, відкривайте дитячі площадки, все. Це нічиє, немає хазяїна, як в місті, так і в даному випадку на цю територію. Кому належить недобудова, не знають і у міській раді. Запевняють, власника шукають. На сьогодні власник зазначеної недобудови не встановлений. Ми звернулися до БТІ, до реєстраційної служби. Зараз вони надають нам дані, шукають в архівах, кому конкретно і коли було виділено. Якщо власника встановити або правонаступника власника нам не вдасться, то ми підемо законним шляхом, ми подамо оголошення, і в разі, якщо і це не спрацює, то через там деякий проміжок часу встановлений законодавством, ми тоді визнаємо це майно безхазяйним і візьмемо на баланс Кіровоградської міської ради. Перші результати пошуків мають назвати за 2 тижні. Сміття за цей час обіцяють прибрати. Марія Староста, Руслан Фошка, Руслан Дормашов. День за днем. Громада проти обранця. Жителі села Бандурове Гайворонського району нарікають на свого сільського голову Олександра Опаленка. Зі скаргою група активістів прийшла на прийом до керівника області. Колишня очільниця села жаліється, що їй наслідник не дає документи для виходу на пенсію. Решта жителів, говорить керівник, села всіляко перешкоджає їм завірити документи на землю. Вважають, батько голови займається фермерством і таким чином син не хоче повертати землю, що була в оренді сім'ї. Сергій Кузьменко пообіцяв посприяти вирішенню конфлікту і зустрітися із головою села. Цим людям, звісно, ні технічна документація не підписується, тормозиться переоформлення документів. Усе, все, все, що касається, щоб цього побистріше вийти. В десятці кращих 7 місце посіло галузі освіти Кіровоградщини в рейтингу областей. Такі результати моніторингу Кабміну. Досягти цього вдалося за рахунок доступності серед критеріїв позашкільна освіта, підвіз дітей до навчальних закладів, можливість користуватися інтернетом. А от із якістю освіти ситуація на Кіровоградщині гірша, особливо в селах. Область займає 18 місце по вступу до вишів 3-4 рівня акредитації, 19 за рівнем знань з англійської мови і 20 за знання з української. Найкращі результати ЗНО в Олександрії. Серед аутсайдерів – Добровеличківський, Олександрійський, Маловисківський, Вільшанський та Онуфрівський райони. У цьому році в області медалі отримали 227 випускників, в тому числі 125 золотих медалістів, 102 срібні медалісти. Разом з тим є значна відмінність, і ми її бачимо, між тими цифрами, які подавалися територіями, керівниками закладів, і тими цифрами, які підтверджені зовнішнім незалежним оцінюванням. Різниця становить у 83 особи. Те, що стосується освіти, середньої освіти, старшої школи, то це мають бути спеціалізовані заклади, де є відповідні фахівці, де є відповідна техніка, де є відповідні знання і де наші діти потім будуть конкурентно спроможними. Щоб ця країна відбулася,
то нам треба давати дітям якісну освіту, для того, щоб вони потім могли приходити і працювати, і розбудовувати цю державу. Оздоровчий табір для особливих дітей запрацював в Кіровограді. Його облаштували на території Свято-Успенського храму за гроші меценатів і волонтерів. На відкриття табору діти з інвалідністю чекали рік. Які розваги підготували для них організатори, розкаже Олександра Ільченко. Вперше таборівку провели минулого року. Саме тоді, говорять організатори, діти здружилися і просили організувати табір знову. Справа в тому, що дітей, які б хотіли пройти оздоровлення і поспілкуватися з однолітками протягом тижня, їх набагато більше. Але у нас табір відбувається без копійки державного фінансування. Одна з небайдужих волонтерка Тетяна розповідає, зазвичай допомагає військовим, проте не змогла залишитися осторонь. Я узнала, прив'язалась сама к этим деткам і хочеться кожен раз зробити для них приємне, щоб вони поняли, що вони такі ж самі дітки, як всі. Вот поэтому я начала как-то немножко больше к ним тянуться. Вот по возможности все, что можно для них, для их радости, немножко помогаю. Они очень ласковые, добрые эти детки. И вот к ним самим хочется тянуться, хочется какую-то ласку дать, потому что от них получаешь это. Цього року відпочивальників побільшало понад 40 дітей різного віку та з різними діагнозами. У таборі всі вони знаходять спільну мову. Це дуже добре, коли ці діти, вони спілкуються, вони не живуть в ракушки. Вони спілкуються, вони повинні бути такі, як і всі. Не повинні розлічати, що діти з особливими потребами і не особливими потребами. Вони всі діти. Батьки бідкаються, особливим дітям не вистачає спілкування. Влітку якби він залишається сам, тому що коли ми навіть виходимо на вулицю, зустрічаємо наших однолітків, його однокласників, вони підбігають, ми дві хвилинки поспілкувалися, вони розвертаються, бо в них вже там футбол, ще якась гра, ще щось. Ну, а Денис сумно дивиться їм вслід і залишається знову ж таки зі мною. Ми походили, погуляли вдвох і прийшли назад. Організатори радіють, щоб зайняти та розважити дітей, часто приходить молодь. Табірники вже встигли відвідати майстер-класи з готування піци, на черзі цирк, екскурсії та зустріч з байкерами. Кожен день присвячений якомусь святу. Кожен день починається із ранкової молитви, далі йде ранкова зарядка, лінійка, де кожен загін себе представляє, потім сніданок і безпосередньо далі вже чи майстер-клас, чи певні якась гра, квест. Працюватиме табір по 10 липня. Організатори ж мріють про створення для дітей єдиного навчально-реабілітаційного центру. Олександра Ільченко, Володимир Волок, День за днем. Поезія «Стін проти вандалізму». В Кіровограді незабаром розпишуть стіни будинків серед місця віршами українських письменників. Автори проєкту – молодіжна організація FRI. Вони виграли грант на 3 тисячі гривень і вже почали підшукувати підходящі місця для проєкту. Передусім будуть звертати увагу на спаплюжені вандалами стіни. Їх хочуть зафарбувати і нанести фарбами українські вірші сучасних і класичних письменників. Мета проєкту – припинити акти вандалізму і популяризувати українську мову і культуру. Найбільш масово подібний проєкт уже реалізований. Звали у Львові, Одесі, Києві та Харкові. Активісти звертаються до художників і небайдужих містян з проханням долучитись до акції. Це буде 10 стін по центральним локаціям міста. У нас є різних 6 способів нанесення. Це і банальне переведення букв через ватман, це перерисовка через проєктор. Нам потрібні просто люди, які можуть нам предложити інтересну локацію або інтересний стих. Таким був випуск новин сьогодні. Не прощаюся. Будемо зустрічати ще в програмі «Тема дня» і спілкуватися із Юрієм Слоневським, директором Кіровоградської обласної служби зайнятості. Дочекайтесь.